Вітаю в прямому ефірі. Звіти наживо. Спільний проект Національної суспільної телерадіокомпанії України та громадського руху «Чесно». Раз на місяць у цій студії звітують керівники різних рівнів і чиновники. Сьогодні звітує голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко. Вітаю вас. Доброго вечора. Разом зі мною запитання гості ставитимуть журналісти та експерти. Олена Івашко, «Ласкор», газета «Урядовий кур'єр». Вітаю. Вітаю. Михайло Золотухін, директор громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва». Вітаю, Михайло. Марія Савіцька, журналістка, наша колега. Вітаю. Нас можна дивитися в ефірі цифрового телебачення на сайті МК «Суспільне медіа» і на наших сторінках у Фейсбуці та на Ютубі. Ми працюємо 52 хвилини в прямому ефірі. Згодом запропонуємо глядачам приєднатися до спілкування телефоном і поставити запитання. А перш ніж дати слово для звіту нашій гості, візитівка, стисла біографія Вікторії Москаленко. Вікторія Москаленко закінчила Миколаївський гуманітарний інститут Українського державного морського технічного університету за спеціальністю правознавство та Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана за спеціальністю бізнес-адміністрування. З 2001 року працювала юрист-консультом товариства з обмеженою відповідальністю юридична фірма «Авторитет КС», а з 2005-го – в ТОВ «Феміда Південь». У 2006 році отримала свідоцтво про право займатися адвокатською діяльністю. В 2013-2014 роках була адвокатом Миколаївського Євромайдану. В березні 2014 року обрана на посаду заступника голови Жовтневої районної ради Миколаївської області. З червня 2014 року по грудень 2015 – голова Жовтневої районної державної адміністрації, депутат Миколаївської обласної ради 7-го скликання від блоку Петра Порошенка «Солідарність». З 3 грудня 2015 року – голова Миколаївської обласної ради 7-го скликання. Звіти наживо в прямому ефірі. І зараз я пропоную нашій гості Вікторії Москаленко 5 хвилин для того, щоб розповісти, що зроблено, що не зроблено за 2018 рік вами на цій посаді, що зроблено і що ще планується у 2019-му. 5 хвилин, будь ласка, таймер на екран. Шановна громада, шановні присутні експерти, шановні телеглядачі, сьогодні для того, щоб сказати декілька важливих речей, які відбулися у 2018 році, необхідно зазначити все ж таки, що обласна рада – це представницький орган, який представляє інтереси всіх громад в області. І в першу чергу наша робота направлена на те, щоб почути громадян з області, почути громадян з району. І ті депутати, які сьогодні обрані до нашої ради, кожен працює на своєму окрузі, кожен втілює всі звернення громади в ті рекомендації комісії, де працює, а потім вже ми їх реалізуємо через сесії, через рішення. Хотілося б зазначити декілька головних аспектів. По-перше, обласна рада робила акцент, і я особисто, на таких сферах життєдіяльності області. В першу чергу, це була сфера освіти. Особисто мною була запропонована і підтримана обласною адміністрацією підтримка опорних шкіл. Чому саме підтримка опорних шкіл? Тому що в районі, звідкіля я є виходцем, була створена перша опорна школа в СМТ «Первомайське». І ця опорна школа показала дуже високий результат, як і співпраці педагогічного колективу і батьківського колективу, так і одразу ж підвищила рівень освіти дітей. І цей процес розпочався ще в 2016 році, але саме в 2018 році за ініціативою депутатського корпусу було виділено 20 мільйонів гривень на підтримку опорних шкіл, і ці всі кошти були направлені саме на райони. І в 2018 році мені вдалося, попри щільний графік, побути в тих районах, де були підтримані опорні школи. Це Єланівський район, особисто була з нашою делегацією, з депутатами. Це Новоодеський район, де була створена, також було створено більше 20 шкіл по всій області. Тому саме обласний бюджет підтримав школи і надав... Це класи, це обладнання, це інтерактивні дошки. Сьогодні це є і державна програма, але я кажу саме про обласну програму. Також хотілося б відзначити, я вважаю, позитивно
нашу діяльність профільної комісії, це комісія охорони здоров'я і всіх депутатів щодо охорони здоров'я. Я розумію, що сьогодні ми можемо в цій сфері почути багато критики, але все ж таки давайте не забувати, що ми сьогодні в стадії реформування і якраз на цій стадії дуже необхідно означити, на що саме на чому саме буде зупинятися обласна влада. Так ось, якщо брати наші обласні заклади, а їх 18, які фінансуються саме з обласного бюджету, то дійсно кожен з них повинен, скажімо так, оновитися, як і матеріально-технічно, так і будівля. Тому одразу оновити всі 18 закладів – це, звісно, дуже тяжко. Але що було зроблено у 2018 році і що вже буде втілено, я вірю, в те, що 2019 рік – це саме ті проекти, на яких наполягала обласна рада. Ми були 3 рази виїзною комісією депутатським корпусом в онкодиспансері. І ми були ще, був головний лікар Терезійський, також були, вже коли був призначений виконуючий обов'язки, пан Безносенко. І ми шукали, який ж саме акцент зробити в тому, щоб наш онкодиспансер був підтриманий і той рівень захворювань, який є, на жаль, в області, а ми, можна сказати, в першій п'ятірці зверху, щоб його понизити. Тому було підтримано і обласну адміністрацію. Сьогодні це дуже крупний проєкт, 80 мільйонів гривень, і міська рада теж підтримала, тому що в місті нема інших аналогічних закладів. Це буде повністю ремонт, капітальний ремонт радіологічного корпусу. І саме у 2018 році ми заклали співфінансування на 2019 рік. Зроблений проєкт був у 2018 році. І я вважаю, що це наше спільне досягнення. Це дійсно такий проєкт, за який необхідно сказати. Також проводиться оновлення парку швидких машин. Це теж була програма обласна, вона підтримана всіма районами, також містом. Це те, що стосується охорони здоров'я. Дорожня галузь, перше ми прийняли гроші з обласної субвенції, з державної субвенції. І те, що було зроблено саме мною, я була разом з людьми на перекритті доріг, ми зверталися. Зрозуміла, вже. Дякую, Вікторія Вікторівна. На жаль, закінчилось, тому будемо вже... Час для монологу, на жаль. Вичерпано. Кілька питань, про які ви говорили, ми ще обов'язково озвучимо сьогодні. Добре, дякую. Наскільки ефективно використовується обласна комунальна власність? Пропоную поговорити про це. 16 травня відбулася 26-та позачергова сесія Миколаївської обласної ради 7-го скликання. Серед питань порядку денного було про призначення Федора Барни на посаду генерального директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» Миколаївської обласної ради. За перебігом подій в сесійній залі стежили наші колеги зі служби новин. Сюжет Світлани Кльосової та Юлії Кускової. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко увійшла до сесійної зали із 15-хвилинним запізненням. Розпочинаємо 26-ту позачергову сесію обласної ради. Перші 2 спроби розпочати сесію невдалі. 26 та 36 депутатів. Сесія неповноважна. Третя спроба – 46 зареєстрованих 63. Сесія повноважна. Справа в тому, що ми сьогодні будемо... голосувати за питання про призначення Федора Барни директором нашого комунального підприємства. Вважаю, що для того, щоб якісно і продуктивно він працював там, йому потрібно знизити навантаження. Тому я пропоную наступне – звільнити сьогодні Федора Барну з посади голови бюджетної комісії. Пропозиції щодо зміни складу вноситься на розгляд обласної ради виключно головою комісії. Підстава про те, що мене можливо призначить, буду вдячний, якщо підтримують призначення. Але ви знаєте, я би хотів би, я не збираюся триматися за крісло, але знаєте, на черговій сесії, я голова комісії, якщо мені доручить комісія візитувати за роботу саме комісії, ми підготуємося і потім робити висновки, чи справляюся, чи ні. А пов'язати це з моїм призначенням, якого ще немає. Це знаєте, як в тому анекдоті, коли б'ють дитину... Рішення не прийнято.
Депутати розглянули 7 питання порядку денного про призначення Федора Барни на посаду генерального директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Федір Барна прозвітував про виконану роботу на підприємстві за час виконання ним обов'язків директора. За той час, 20 квітня 2016 року, керував підприємством, ми отримали сертифікат аеродрома 23 травня 2017 року. Сертифікат забезпечує обслуговування пасажирів та багажу, сертифікат обслуговування на пароні та місцях сцени повітряних суден, сертифікат на наземне адміністрування в аеропорту, сертифікат аеронавігаційного обслуговування в частині зв'язок навігації спостереження. До речі, саме цей сертифікат нам дозволив економити близько 2 мільйонів на рік. Слово взяв депутат Вадим Олабін. Федір Петрович Барна в настоящому моменту не відповідає вимогам кваліфікаційних характеристик професії працівників, які затверджено Міністерством транспорту України. Федір Петрович Барна по кваліфікації не може бути директором аеропорта, тому що на настоящий момент він не проработав в транспортній галузі, він повинен був пропрацювати не менше 5 років, у тому числі в авіаційній галузі не менше 2 років. Він не відповідає кваліфікаційним требуванням. Депутати голосують. Депутат обласної ради від блоку Петра Порошенка Сергій Чорний запропонував ще раз поставити на голосування питання про призначення Федора Барни директором комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». З третьої спроби 33 депутати проголосували за призначення Федора Барни, 2 – проти. В прямому ефірі звіти наживо. Отже, будь ласка, якщо хочете прокоментувати, дуже стисло, потім запитаємо. Тому що до сесії 16 травня органом управління комунальних закладів є обласна державна адміністрація. Як орган, якому передані делеговані повноваження у всіх сферах, там освіта, в тому числі і управління комунальною власністю. І обласна адміністрація подала подання на директора Барни, який вже виконував обов'язки. Тобто для того, щоб коментувати, необхідно просто без всякої політики, без емоцій розуміти, що відбувається в залі і що відбувається, скажімо так, для громади, що все абсолютно законно і все прозоро. Якщо брати про саму, скажімо так, особистість Барни, то я в даному випадку не буду коментувати, тому що ми кажемо про те, що людина, як виконуючи обов'язки, працював, його подала адміністрація, і депутати повинні були чи прийняти цей вибір, чи ні. А ще, відповідно до положення про призначення на комунальні заклади директорів, яке діє це рішення, було прийнято в тій каденції, то депутати могли запропонувати іще свого кандидата від профільних комісій. Це комісія транспортна, це комісія ЖКХ, але таких пропозицій не відбулося. Тому я думаю, що були деякі спекуляції в залі, але все ж таки моя особиста думка, що ми повинні для того, щоб з людини спитати, що ти за цей строк зробив, він повинен мати відповідальність як директор того чи іншого закладу, чи в даному випадку аеропорту. Виконуючи обов'язки, ти можеш бути дуже довго, а потім ні за що не відповідати. Тому особисто я вважаю, що ми прийняли його директором, у нього є відповідний строк, контракт, він буде звітувати і є, на нього вже розповсюджуються умови контракту, умови трудового законодавства і інші умови. Тому нехай працює, нехай сьогодні показує свою роботу. Більш того, в аеропорт були вкладені кошти обласного бюджету, і всі депутати, які сьогодні кажуть, ні, ми не згодні з цим, я взяла з собою проєкт. Про кошти ми обов'язково зараз ще поговоримо. Добре. Проєкт рішень. Є запитання по аеропорту? Ну, власне, у мене таке запитання. Ну, у мене по аеропорту і, власне, по роботі Федора Барни. З точки зору юридичної, чи є тут дійсно конфлікт інтересів? Якщо він очолює бюджетну комісію, та комісія профільна, яка, власне, відповідає за те, щоб аеропорт отримував гроші. Якщо брати юридично, то ні, тому що управління інфраструктури є розпорядником коштів, безпосередньо які отримує. Після цього направляються гроші на КП. Тобто основний розпорядник коштів – це управління інфраструктури. Якщо брати дійсно, як депутатський корпус каже про те, що суміщати роботу непросто і дійсно будуть деякі спекуляції в фінансуванні, то тут так. Тому, це профільна комісія. Все так, це профільна. Тому тут, знову ж таки, визначаються депутати.
Юридично порушень конкретних, як ви спитали, нема. Ну, що в мене таке запитання? Три спроби були невдалими, його не, депутати не підтримали на цій посаді, і врешті-решт таке позитивне рішення. Що, власне, сприяло цьому? Дивіться, всі, коли рішення ставиться на голосування повторно, то я не ставлю сама на голосування, завжди є пропозиції від депутатів. Два було негативне голосування, після цього ми повернулися до інших питань. Після того була заява від фракції Блоку Петра Порошенка про те, що повернутися до того питання, тому що, ну, я так розумію, що Барна знайшов підтримку у своїх колег. Тому моя в даному випадку функція як головуючої, якщо є заява від депутатів, я зобов'язана повернутися до цього питання і поставити його на голосування. Таке питання. А чи була доповідь Барни, які показники, які виконав він за на цій виконуючу посаду? Чи були ці аргументи? І чому про ці аргументи невідомо громадськості? Так, була спочатку і вимога профільної комісії транспортної про те, що перед тим, як Барна буде призначатися, він надасть інформацію, тому що звіт може надавати тільки директор, а не виконуючий обов'язки, знову ж таки. Тому Барна дійсно був біля трибуни, він надавав інформацію про те, що планується, з ким сьогодні ведуться перемовини. Але там є навіть по сесії, що вже казали, та достатньо питань, як переходимо до голосування, самі депутати. Тобто була сесія в прямому ефірі, і інформація про те, що зроблено в аеропорту на той момент, коли було голосування, інформація була надана. Але питання залишилось багато. Самого моменту голосування результативного немає в цій записі, цьому записі. Я можу вам надати голосування. У нас є відеозапис на Ютубі і на сайті обласної ради. Тому нас цікавить більше такі прагматичні речі, як користь для мешканців. Скільки, куди, коли ми зможемо злітати там Батумі чи якісь європейські столиці. І що для цього зроблено, що ні. Тому що обласна рада відстоює інтереси різних громад. Я як фонд розвитку міста Миколаєва, я знаю, що громади надавали зі своїх бюджетів фінансували цей аеропорт. Яка користь для області? Оце питання, якщо у пана Барни були аргументи, і він би донес, мені дуже прикро, що дискусія в залі була на особистості. Так. А до цього в інтернеті було дуже багато образ. Це ви правильно зазначили. До речі, дискусія була не о показниках економічних. Оце саме він голова депутатської комісії планово-бюджетної. Чому він не говорив категоріями ефективності як економіст, як фінансист? Оце дуже прикро, і мені під питанням також професійність цього пана Барни, чи його такі рамки поставили, і він не змог цього казати. Може, є виклик в обласної раді саме професійний діалог, який повинен відбуватися на постійних депутатських комісіях. Я, як коли був депутатом Миколаївської міської ради, п'ятого скликання. У нас дуже жорсткі були дискусії на постійних депутатських комісіях. Михайло, це вже буде третій фрагмент запитання. Якщо можна, я тільки конкретизую. Ви можете назвати суми, скільки вже з обласного бюджету виділено на підтримку аеропорту? Якщо брати спільну суму, то це ефективно? Я перепрошую, ще коли буде така точка незбитковості? Дивіться, я думаю, що як голова обласної ради я вам відповім на ці питання, але все ж таки більш професійно, правильно сказала, це потрібно, щоб Барна звітував про ці позиції. І я знаю, що сьогодні колеги поїхали, транспортна комісія виїхала на виїзне засідання в аеропорт і запрошувала якраз прозвітувати вже Барну як директора призначеного про ті плани і дії. Але те, що моя думка і що сьогодні я можу вам відповісти офіційно. По-перше, це якщо брати всю суму і співфінансування з ДФРР, обласний бюджет надав сьогодні близько 110 мільйонів гривень на статутний фонд, там є і співфінансування, тобто загальна сума. Це 18-19 роки? 17-18, і сьогодні проголосовані на тій сесії
якщо я не помиляюсь, 15 мільйонів, 19. Також ви кажете громади. Я, користуючись нагодою, хотіла подякувати всім громадам, а особливо платникам податків Миколаївщини за те, що дійсно сьогодні саме завдяки їм і їх бізнесу, і їх податкам відбувається це. Але в той же час, якщо брати по податках, то я не хочу просто, щоб була дискусія так глибше по податках, то ПДФО, який сьогодні перераховується в обласний бюджет, то ми отримуємо 15% від цього ПДФО. Це наше надходження 800 мільйонів, обласний бюджет. 60% останні відсотки отримує саме ці громади. Тому по податках ми ще можемо з вами поспілкуватися, але обласна рада повинна підтримувати глобальні проекти, які були б корисні для всієї області. Я вважаю, що, по-перше, з 16-го року, коли ми були обрані депутат, наша каденція, з початку нашої каденції всі депутати, можна сказати, волали, що робити з аеропортом. І був голова ОДА Меріков, був голова ОДА Савченко, і всі депутати, які опозиційні сьогодні, можна сказати, до мене, до голів ОДА попередніх, вони казали, аеропорт розвалюється, розворовують, давайте щось робіть, ви влада. Це, я думаю, що всім відомо і громаді відомо. І у мене, ми розпочали обласна рада це робити не при Барні, не при інших, не при Савченко, а розпочали це ще при, коли був голова ОДА Америки, ми розпочали думати, піднімати документи, піднімати акти, взагалі інвентаризацію проводити. Було питання щодо заборгованості по зарплатах, які, до речі, ще залишилися. Було питання щодо створення ще одного підприємства, тому що там були борги. І я це все знала і розуміла, і як юрист бачила, який дуже великий шмат роботи необхідно просто для того, щоб провести і почати цю роботу. Тому повірте, те, що сьогодні зроблено, і ми маємо все ж таки відновлене комунальне майно, так, і ще там судові спори, це все окремо, я за це теж можу відповісти. І коли сьогодні ми кажемо про ефективність управління власністю, то в будь-якому випадку завалене, розвалене майно – це гірше, ніж те, що відновлюється. По-друге, якщо брати точку беззбитковості, ви кажете, ми були в Херсоні 2 дні тому, а у них він сьогодні не прибутковий. Хоча Херсон розпочав роботу ще раніше. А можна я перефразую запитання від Марії? Не точка беззбитковості, а скільки ще грошей обласна рада готова вкладати? Дивіться, моя особиста думка, і я буквально на днях готую звернення до новообраного президента про підтримку державою нашого аеропорту. Тому що особиста обласна рада в моїй особі зверталася, в мене є офіційні листи на пана Омеляна про те, щоб включили аеропорт наш державну підтримку. Тому що є, звісно, децентралізація, є гроші, але ви ж бачите, як громади відносяться до того, що гроші на аеропорт. І я розумію їх, тому що є охорона здоров'я, є лікарні, є все інше, що їм ближче, скажімо так. В той же час я вірю в те, що аеропорт стане реальною послугою для людей. Тобто, давайте так, аеропорт робиться ж для того, щоб теж надавати послугу для нас з вами, як і будь-який будинок культури, як і будь-який театр, як і будь-який інший соціальний заклад, в який теж складаються гроші, і вони не прибуткові. Ці заклади, три але театри. Аеропорт може бути прибутковим. Так, але ж я вам кажу, культури. Що покажіть мені прибуткові аеропорти в Україні. Я думаю, що якщо ми візьмемо 5 прибуткових, це буде гарно. Тому що ми розуміємо, що це центр, це місто Київ і інші великі міста. Ми не кажемо сьогодні про те, що давайте ще вкладати гроші. Ми хочемо дійсно побачити звіт про те, що зроблено, і плани на рейси і плани, а що саме буде виконувати аеропорт. Я особисто не виключаю варіант концесії, тому що якраз і Херсонська обласна рада, і ми про це казали ще 16-го року, що концесія – це коли є концесіат, який бере як інвестор його для своїх потреб. Але це вже буде плюс для обласної ради, і я розумію, що ті гроші повинні в тому числі повернутися плюс прибуткам. Також питання і приватизації. Питання, тобто, все, що пов'язане з аеропортом, це будь-якому випадку буде позитив. Тому що якщо брати навіть ці 100 мільйонів гривень, ви знаєте, ми вкладаємо в наші заклади всі, які сьогодні 147 в обласній раді на отриманні, якщо брати весь бюджет, то це близько 500 мільйонів гривень на отримання. Це дуже великі гроші, це видатки споживання. І я вірю все ж таки, що
Це в будь-якому випадку інвестиційна привабливість регіону, це те, що майно відновлюється, а вже інші проєкти, як його зробити хоча б точка беззбитковості і інший прибуток, це вже дійсно залежить від менеджера і від тих перемовин, які він буде проводити. Це Польща, Київ, Львів. Тобто ми почули від Херсону, що сьогодні у них багато рейсів, але є місто і більше людей не користуються цією послугою. Будемо сподіватися, що нас, що все ж таки на позитив. Можливо, останнє запитання по аеропорту. Чи існує програма його розвитку? Так, є стратегія, яку ми затверджували, але все ж таки її треба переглядати з рахунком того, що просто спочатку був один директор, призначений обласною адміністрацією, там були деякі, скажімо так, навіть кримінальні справи, так, з тим. Тому депутати якраз і вимагали в плані заходів з персоналів, вони ж не основні. Переглядати, тому що на той момент було завдання відновити комунальне майно і не допустити його знищення взагалі. Тому що цю, скажімо так, точку, як аеропорт, просто знищити, це вже було б для нас просто неприйнятно. Моя така думка. Дякую. Було запитання по сесії, якщо можна, стисло. Так, дуже стисло, бо запитання стосуються таких начебто формальностей, але ми всі розуміємо, що сесія відбулася і взагалі призначалася дуже якось швидко, все якось було швидкоплинно, засідань комісії не було фактично. Фактично всі ці питання, які пов'язані були зі змінами в бюджети, вони фактично не обговорювалися, облдержадміністрація вчасно не подала. Постійно порушувався регламент, постійно порушувалися законодавчі норми. Ви, як голова обласної ради, могли вплинути на цей процес? Чому така оце поспішність? Чому це? Депутати багато незадоволені, ми ж бачимо це. Я хочу прокоментувати, якщо це питання, якщо це не ствердження, то я, дозвольте, прокоментую. Так? Значить, сесія була скликана мною, розпорядження було підписано як чергова сесія. Питання було по бюджету, яке і стало, можна сказати, питанням спорів і непорозумінь. Всі програми зайшли вчасно, всі, окрім питання бюджету. Тому сесія збиралася як чергово з мого боку. Більш того, були свята, ми з комісіями, всі були депутати, депутати повідомлені, і всі погодили, що графік комісії в зв'язку зі святами розпочинаємо 14, 15, 13 травня. Тобто всі депутати знали завчасно, що це буде 16 травня, і 6 травня я опублікувала розпорядження. Але в той же час дійсно були моменти з боку адміністрації щодо бюджету, тому що ну, це було головне питання, це перерозподіл бюджету, перерозподіл залишків і внесення змін до 2019-го. Дійсно, він зайшов на обласну раду 10 травня, і тому, щоб не порушувати ці строки, мною було внесено зміни до розпорядження, і сесія була позачергова. Це дає можливість... Позачергова сесія взагалі скликається за 2-3 дні по регламенту. Якщо це чергова сесія, то вона скликається за 10 днів до ЗМІ і до депутатів доводиться до відома. Тому, якщо брати питання бюджету, так, воно не могло пройти відповідну процедуру, як чергова сесія. Тому прийняті були мною заходи для того, щоб сесія відбувалася законно, але в той же час я розумію депутатів, що вони хотіли б більш часу ознайомитись. Але в той же час, дивіться, коли приходиш на комісію бюджетну і починаєш слухати доповідачів, а доповідачі – це представники адміністрації, ну, якщо ви бачили комісію, просто не захотіли слухати. А чому б? Ну, не... Яка різниця, чи ми сьогодні будемо слухати, чи завтра? Тобто це ж день для комісії. Тому мені здається, що це були спекуляції, все ж таки, всі розуміли, про що бюджет, всі його побачили. І коли я депутатам задавала питання, особисто я в даному випадку тримала нейтралітет, тому що, якщо ви бачили в ЗМІ різні, да, скажімо так, коментарі про цю сесію, по бюджету я взагалі утрималась від коментарів для того, щоб самі депутати прийняли рішення.
Я нікого не закликала, тому що були деякі політичні, на мою думку, це були спекуляції. Дякую, Вікторія, перепрошую, але нам все одно доведеться ще до цього питання повертатись, можу забігаючи наперед сказати, вибачайте. Ще один об'єкт, про який би я хотів трошки поговорити, комунальної власності. Як повідомляється на офіційному сайті Миколаївської міської ради, 14 травня відбулось засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, гласності, антикорупційної політики місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики. Одне з питань порядку денного стосувалося передачі будівлі колишнього кінотеатру «Іскра» з комунальної власності області у власність територіальної громади Миколаєва. Цього ж дня з'явилася інформація на сайті міської ради про те, що в ефірі «Ніс ТВ» телекомпанії міський голова Олександр Сінкевич заявив, що місто буде готове прийняти цю будівлю відремонтовану. Я прокоментую це, тому що це питання, в тому числі, яке я і займалася, і знаю його дуже добре. Чому? Тому що, перше, в 2018 році саме я ініціювала питання щодо продажу «Іскри». Чому? Тому що було питання по філармонії. І чому я звернула увагу на «Іскру»? Так як я взагалі новачок і в депутатській діяльності, я взагалі, ну, не все майно, ти просто будеш знати, тому що мене багато дуже. І в селах, і в місті, і в області. А, є «Іскра», добре. Хотіли філармонію. До мене звернулася філармонія, і моя взагалі мрія, щоб філармонія отримала свою будівлю. І ми їздили в будинок будівників, який знаходиться на Сухому фонтані, і поїхали в «Іскру». Я кажу, ну, шановні, необхідно її ставити на аукціон і пропонувати громадам, бізнесу зробити там центр розвитку дітей, центр, просто, може, спортивний зал, може, басейн. У нас взагалі нема басейнів нормальних для людей, тому що зараз я, маючи маленьку дитину, 1.5 роки, розумію, що дитині дуже корисно плавати, але не можна нікуди її повезти, особливо в центрі взагалі. У тих же матеріалах йдеться про те, що передавалась будівля саме під філармонію. Так, я вивчила всі документи, хочу повідомити всій громаді і депутатам міської ради, які, на мою думку, дали дещо, я коректно скажу, не відповідаючи дійсності інформації. Вартість «Іскри», коли передавалась в 2012 році, 400 тисяч гривень відповідно до балансу. Вартість «Іскри» сьогодні – 197 тисяч. Тепер питання, за яке казали деякі депутати, що це 100 мільйонів гривень. А сам проєкт, який пропонував на той час голова ДА Круглов, це 35 мільйонів гривень. Скажіть мені, звідкіля 100 мільйонів гривень взялося? 400 тисяч гривень. Я наголошую, це є документи, ви журналісти, ви можете завтра прийти до мене, я просто їх не взяла з собою, вони на столі лежать. Перше, так, воно було дійсно в кращому стані, і тут питання охорони, яку сьогодні, я вважаю, не забезпечила все ж таки управління культури, і тут повинна бути відповідальність адміністрації в подальшому. Сьогодні ми готові передати цю будівлю міській раді. Тому що, наскільки я розумію, що була «Іскра» і ДОФ був переданий міській раді. Я ще підвірю ці моменти, але пам'ятаю, що ДОФ передали міській раді, який був в обласній, тобто був свого роду обмін. І у нас сьогодні два варіанти у депутатів обласної ради. Чи передати міську раду, ми готові, ми написали листи. Андрієнко запитав у нас документи відповідні. І останній лист, який був підписаний мною на міського голову, це, будь ласка, ми вам передаємо техпаспорт, всі правостановчі документи, приймайте рішення. Це було листопад 2018 року. Уже на сьогодні травень. Ніяких ні рішень, тільки про те, що вкладіть знову 100 мільйонів. Який варіант вирішення проблеми ви вважаєте оптимальним? Я вважаю, що ми повинні всі варіанти використати. Наші депутати повинні ініціювати вирішення. Є варіант, може бути варіант продати, може бути варіант в такому вигляді. Це залежить від депутатського корпусу сьогодні обласної ради, тому що це наша власність, да, сьогодні. Чи голосуємо два проекти рішення, включаємо його в проект приватизації, в список приватизації і готуємо чи на аукціон, чи на оренду з подальшою приватизацією, за що я сьогодні виступаю. Тому що я розумію, що у міста теж не вистачить грошей, при тому, що є проблемні школи, добудова садочків в деяких районах міста. Є багато проблем, водопроводи і все інше. Я сама зараз по центру міста їжджу, розумію, що проблематика дуже велика. Тому моя думка, що необхідно зрозуміти, що все, що майно є, воно, в принципі, все спільне і міста, і області. Це все майно громади. І якщо нам вдасться його продати і отримати гроші в обласний бюджет,
Це буде перемога всіх. І ти вже в депутаті міської ради. Таких поділів – це наше, це ваше, віддайте нам, ми продамо. Я не розумію. Тому що, якщо брати баланс бюджетів двох, то необхідно розуміти, хто соціальну сферу фінансує, наскільки, хто наскільки. Я не буду сьогодні цю тему, це окремо вважаю, може бути тема, і у мене є відповідні цифри. Скільки витрачає обласний бюджет на ті ж лікарні, скільки міський. Тому моя позиція по Іскрі – два варіанти. Чи ми голосуємо з депутатським корпусом, це моя ініціатива, поставити його в порядок приватизації шляхом аукціону чи продаж відповідно до оренди, чи передати міської раді. Дякую. Рухаємось далі. Готуючись до програми, ми поспілкувалися з керівниками або представниками всіх 9 фракцій і груп Миколаївської обласної ради. В результаті маємо записи 6 з них. Представників і керівників 6 фракцій і груп. Будь ласка, Володимир Фроленко, голова групи «Опозиційна платформа за життя» в Миколаївській обласній раді. Чому з осені 17-го року не проводилась жодна чергова сесія, а була тільки позачергова сесія? Мабуть, хтось від нас щось приховував, не давав можливості депутатам вивчати питання. Тобто це все відтягувалося. Ще таке питання. Чому з 17-го року не було звіту голови обласної ради? Щось також приховується від депутатів? Чи нема можливості розповісти про свою роботу? І ще одне питання важливе мене цікавить. Коли була остання нарада з головами районних рад під керівництвом голови обласної ради? На сьогоднішній день нема діалогу роботи з районами. Ось я хотів би почути відповіді на ці запитання. Дякую. Будь ласка, Вікторія, але стисло. Я хочу сказати, що відповідала на запитання експертів, що таке чергова, позачергова. Взагалі, відповідно до закону про місцеве самоврядування, рада працює сесійно. Навіть в законі нема розподілу на черговість, позачерговість. Це тільки в законі, в регламенті вказано доведення до ЗМІ і до депутатів повідомлення про сесію. Якщо брати, щоб для людей було зрозуміло, якщо брати вчора сесію Верховної Ради, вона була позачергова. Чому? Тому що звернувся президент України до Верховної Ради. Таким же чином, і так як адміністрація, обласна адміністрація пропонує 90% рішень, і це нормально, відповідно до закону, вони звертаються про те, що, будь ласка, зберіть сесію для вирішення питань громади. Тому, так як адміністрація сьогодні, це представництво президента України і Кабінету міністрів в області, вони звертаються до нас. Вже наше питання, чи збиратися на сесії, голосувати чи ні. Так як по всіх сесіях, які позачергові, прийняті позитивні рішення, я вважаю, що це ефективна робота. Прозвучало також Хоча запитання, плановість дійсно повинна бути, і я тут погоджуюся. Прозвучало також запитання, що не було потрібних звітів голови. Так, звіта, на жаль, не було, тому що в моєму житті прийшла дуже сама яскрава подія моєї житті. Я стала мамою на початку 18-го року. Тому я готую звіти за 2 роки. І я планую все ж таки чергову сесію, щоб депутати підготувалися. Я думаю, що влітку ми зможемо це провести і провести цей звіт. Але для того, щоб його підготувати, ви розумієте, необхідно теж залучати апарат, необхідно збирати. Це така робота, яку теж необхідно провести, я розумію це. Але тут і депутатська діяльність, це не тільки звіт голови, це звіт всієї Миколаївської обласної ради в тому числі. Необхідно провести. Так. Зустрічі з головами районних рад, коли проводили? Це абсолютно голослівна інформація. Я не знаю, чому Володимир Фроленко про таке зазначив. Постійно йде співпраця, постійно в приймальні, постійно. Я взагалі, скажу так, будучи новачком у владі, я ніколи не планую особливо прийом. Якщо людина приїхала з району, одразу, навіть якщо багато справ, дійсно, і може це буває не на користь мені, по здоров'ю всьому, але завжди запрошуємо, вирішуємо питання. І я була і в Ланінській районній раді, і Новоодеська. Постійно у нас співпраця зі всіма районними радами. Я Дякую. Не чула нарікань. Дякую. Запитання від Геннадія Рубського, голови фракції партії «Відродження» в Миколаївській обласній раді. Шановна Вікторія Вікторівна, всі ми знаємо, яка ще величезна проблема з дорогами, особливо з дорогами між селами. Немає ресурсу. Вони належать сьогодні до доріг
обласного значення. Як ви вважаєте, чи потрібно ці дороги передавати на місцеві громади? Тому що ми знаємо, що зараз йде адміністративна реформа. Є можливість сьогодні у громад створювати комунальні підприємства, виділяти на це кошти і не чекати ні тендерів, нічого, не залежати від області, а спокійно робити дороги у себе на місці. Я думаю, що це величезний був би плюс для розвитку і села, і громад в тому числі. Дякую. Дякую за запитання. Дійсно фахове, і дійсно те питання, з яким я повністю погоджуюсь, що дороги обласного значення, це ошки так названі, дороги С значення сільські, повинні бути передані громаді. Я хочу сказати, що з 2018 року у нас проходить реформа дорожнього фонду, вже дороги, те, що плюс є, вони вже в управлінні інфраструктури поближче к області, тому що раніше це був Укравтодор, ми взагалі не розуміли, як туди достучатися і все інше. І я вважаю, що дійсно необхідно передавати їх на міста, на громади і робити фінансування, субвенції по кілометражу і по градації, яка дорога гірше, саме на громади. Ніхто краще, ніж громада, не відремонтує ту дорогу, тим більше буде замовляти підрядника вона, а не обласна адміністрація. Я думаю, що це буде плюс. Дякую. Михайло Соколов, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Миколаївській обраді. Мені дуже жаль, що Вікторія Вікторовна не звітувала. Мені дуже шкода, що Вікторія Вікторівна не звітувала перед обласною радою за 17-й рік, фактично не звітувала за 18-й рік. Я вважаю, що це неприйнятно для керівника обласної ради. Також дуже дивно, що її сьогодні дуже складно застати на роботі. Я неодноразово намагався з питань фракції з нею зустріч провести, але я бачу, що вони зібрали в кулак залишки блоку Петра Порошенка, нашого краю, ще там представників Опоблоку, і самі вирішують питання за майбутнє всієї області. Тому я вважаю, що вона не відповідає займаній посаді, зловживає положенням і фактично сьогодні узурпувала владу, так як це робив її шеф Порошенко. Запитань до неї нема, звісно. А непорозуміння великі накопичилися. Дякую за те, що звернулися. Дякую за комплімент «Узурпація влади», ну комплімент в кавичках. Я запрошую Михайла Володимировича до співпраці. Мій телефонний номер завжди відкритий. Я постійно в месенджери відповідаю на запитання громаді. Тому я буду рада бачити Михайла Володимировича на сесіях обласної ради для спілкування. Дякую. Сергій Чорний, голова фракції партії «Блок Петра Порошенка», «Солідарність» в Миколаївській обласній раді. Я хочу сказати про ефективність роботи голови обласної ради. Я її ставлю, як даю оцінку високу, тому що наші сесії проводяться вже 26 сесія, і все на цих сесіях проводиться чітко і злагоджено. Я не бачу такого, що там десь щось затягується або щось приховується. Це раз. Я бачу в тому плані, що у нас дуже багато виділяється коштів від обласної ради, як на місцеві самоврядування, на больниці, на школи, на все, на все. І також тут скажу, що зараз вже таке було історичне рішення, що обласна рада взяла на себе обов'язки по адміністрації, часом не передавали адміністрації, ми їх забираємо якби назад. І я думаю, що ми за той рік, який нам півтора осталося, ми затягнемо коштів більше і поповнимо бюджет обласний, і далі будемо працювати в тому плані, що тільки на благо нашої громади. І дякую за оцінку. Дійсно, є депутати свідомі, які майже на всіх сесіях приїжджають, приймають рішення в обговоренні, приймають рішення. Тому що зі всіх районів зібрати депутатів це буває не так просто, тому що у кожного своя робота, свій бізнес і кожна поважна людина у себе в районі. Але в той же час вони знаходять час для виконання своїх депутатських повноважень. Запитання від Євгена Вовненко, голови групи регіональної організації політичної партії «Опозиційний блок» в Миколаївській області, в Миколаївській облраді. Перше, це як вона бачить подальшу роботу з усіма депутатами, перше. Друге, це як вона бачить проблему вирішення водоканалів всіх рівнів по всій Миколаївської області, друге, тому що це в катастрофічних станах. І третє, що вона думає на рахунок того, що буде з комунальною власністю по новому прийнятому рішенню
сесії обласної ради і кого вона бачить туди поставити керівником. Чи це буде депутат обласної ради? Останнього, тому що про це якось мало ще прокоментували і експерти, і журналісти, і колеги, але це історичне рішення, тому що з 2000 року ці повноваження належали обласній адміністрації. І кожен попередній голова обласної ради ще більше і більше повноважень передавав адміністрації. Тому завдяки ініціативі нашого краю ми підтримали. Я дійсно декілька разів ставила на голосування, тому що ми критикували управління комунальної власності ОДА. Але коли питання стало, давайте ми займемося цим питанням і будемо створювати вже виконавчий орган, не всі ще депутати погоджувалися чомусь. Тому я буду приймати рішення, як завжди, ставити його на розгляд депутатів. І я вважаю, що начальник управління комунальної власності, так як у нас є дійсно такі і резонансні, які іскри, і стратегічні, як аеропорт, об'єкти комунальної власності, необхідно приймати рішенням сесії щодо начальника, для того, щоб це була відповідальність всіх депутатів, і щоб він розумів, що підзвітен не тільки голові, як керівнику колегіального органу, а всій громаді. Тому я думаю, що ми з депутатами визначимось, все ж таки я вважаю, що це повинно бути на конкурсних основах, щоб були декілька резюме і були декілька кандидатів, щоб був фахівець, тому що управляти комунальною власністю тут необхідно мати і трошки юридичну, економічну освіту і розуміння дійсно ефективності. Конкурс. Так, це відкритий конкурс і будуть подавати кандидати, а вже депутати приймуть рішення. Будь ласка, ще два запитання було. Можна, я перепрошую, у мене таке уточнююче запитання, чи робили ви аудит перед тим, як взяти ці підприємства у керування? Якщо ні, то чи будете? Дякую за запитання, тому що дійсно на сесії 16 травня ми прийняли тільки одне рішення, що проголосували, що ці повноваження повертаємо собі. Але всі інші рішення, які відходять від цього, а це і положення про правління нове необхідно створювати, проведення аудиту в тому числі, цього ще не робилось. Тому ми зараз готуємо апарат обласної ради, депутати, які долучаються, готуємо цей пакет документів. І їздили вже в Херсонську обласну раду, плануємо в Одеську обласну раду прийняти досвід і виставити на голосування цей пакет документів. Тому що він абсолютно потребує, щоб його допрацювати. І в тому числі аудит. Це буде прозрачний акт передачі. Ми вже сьогодні обговорювали, хто з депутатів буде входити. Це кожен голова комісії, представники фракції і, звісно, фахівці, які будуть займатися саме цим. Тому що це буде величезний обсяг роботи. І тут... На даний момент ви не знаєте, що ви взяли. Аудиту не було, ви не знаєте, кіт у мішку? Ми взяли повноваження. Відповідно до закону про місцеве самоврядування. Чи буде можливість потім які претензії були делеговані так, і висувати претензії потім з моменту, коли у нас будуть вже створено управління, а це ми зазначили в рішенні сесії з 1 липня, і з моменту акт прийомопередачі тільки тоді ми вже зможемо. Сьогодні ще діють повноваження в адміністрації. У нас з 1 липня. Тому ще ми працюємо над пакетом документів. Дякую. Ще два запитання було від голови фракції щодо того, як плануєте далі співпрацювати з депутатами. Я впевнена, що це рішення, яке сьогодні проголосовано було, воно поєднає депутатів. Я буду все робити для того, щоб ми дійсно прозоро всі висказали свої позиції щодо управління майном, щодо яким чином будемо кожен об'єкт розглядати, щодо ефективного управління. І я завжди намагалася відкрито всі питання вирішувати і допомагати громадам. Щодо водоканалів, питання болюче, в тому числі для Первомайська, тому що Євген представляє громаду Первомайська. Я впевнена в тому, що і проблема така є в місті Миколаєві, необхідно створювати відповідні комісії між всіма органами місцевого самоврядування і представниками виконавчих комітетів, проводити в першу чергу аудити, тому що те, що відбувається на водоканалах, моя думка, це просто абсолютне нехтування законом і, скажімо так, математикою, просто елементарною математикою. Тому що налагодити роботу, в першу чергу, аудит і відповідальність тих, хто там створює цю проблематику. Дякую. Юрій Кормишкін, голова фракції політичної партії «Наш край» в Миколаївській обраді. Вікторія Вікторовна, я побажав би вам, щоб до слідуючої п'ятниці ви скликали позачергову сесію і
утвердили структуру і переформатували комісії і обласну раду Миколаївській обласній раді. Дякую. Я просто можу нагадати, що я пропонував всім керівникам всіх дев'яти фракцій і груп, але маємо лише шість. Я прокоментую, Юрій Анатолійович має рацію, що сьогодні, в тому числі для того, щоб об'єднати депутатів і в подальшому працювати, є деякі пропозиції депутатів щодо переформатування комісії, в тому числі питання управління, яке сьогодні прозвучало, що депутати хочуть бачити структуру, яким чином буде далі управління, хто буде начальник. Але я вже зазначила, я вважаю, що це необхідно вирішувати колегіальне рішенням сесії після вивчення декількох кандидатів і їх проходження відповідних конкурсних відборів. У нас залишилася остання хвилина, є запитання і дуже стисла відповідь. Скажіть, будь ласка, нещодавно така подія відбулася резонансна, і яка викликала інтерес серед громадськості, зокрема серед екологічної громадськості. Це конкурс на посаду директора регіонального ландшафтного парку Телігульський. Яка ваша позиція? Я розумію, що це не ваші компетенції, все ж таки к нам комісію створює облдержадміністрація, але входять депутати. Яка ваша позиція з цього резонансної справи, скажу? Ви маєте на увазі... Кому, якому кандидату я віддаю перевагу? Звісно, я не можу так запитати, так, я але вважаю, просто мене дивіться. Цікавить, чому так довго це питання досі не вирішено. Я вважаю, що сьогодні якраз обласна рада після цього рішення про управління комунальним майном обирає на себе, забирає на себе функцію призначення керівників, в тому числі цих закладів. Тому, може, це надасть потім відповідь і відношення моє до цієї події. Повинен бути фахівець, повинен бути людина, яка дійсно робить екологічний розвиток і збереження екології в області, але в той же час кожен має право бути претендентом на ту чи іншу посаду. Тому сам конкурс, я в ньому не приймала участь, я не знаю рівень кандидатів, але в той же час знала, що дійсно підтримала громадськість Деркача, в той же час були ті моменти. Вважаю, що ми зможемо як депутати вирішити це питання. Дякую, Вікторію, дякую, колеги. Ми не можемо це назвати офіційним звітом, але це програма «Звіти наживо». Депутати, котрі можуть ставити вам запитання в інших умовах і під час сесії. Тим не менш, сьогодні ми дали змогу представникам всіх депутатських фракцій і груп звернутися до вас. Дякую вам, дякую усім, хто був з нами. До зустрічі в ефірі.